Зіркова автошкола. Партнер проєкту мережа АЗС UPG. UPG – енергія твого руху. Останнім часом паркуватися у великих містах стає все складніше і складніше. І навіть досвідчені водії дуже часто забувають про правила паркування. Сьогодні я, Слава Дьомін, розповім, як не стати цим королем парковки. Для початку важливо пам'ятати кілька основних правил. Тротуар, клумба, пішохідний перехід та виїзд для автомобілів – місця табу для паркування. Водії поряд з вами мають право на виїзд, тому не потрібно під'їжджати до них притул. А от відносно тротуару треба прилягати щільніше, аби інші машини могли проїхати повз вас. Пам'ятайте, ви не єдиний власник машини. Потрібно залишати місце і для інших. Сьогодні, друзі, говоримо про паралельне паркування. Кажуть, що це паркування найважче дається дівчатам. Чи так це чи ні, ми дізнаємося у нашої сьогоднішньої гості. А це співачка Альоша. Альоша, доброго дня. Привіт. Ви мене підвезете? Даю 20 гривень, везіть куди хочете. Ні, 20 гривень ні. Альоша, ну розкажи, скільки ти за кермом вже? З 13-го року, але з половини 13-го. Права купила чи? Ні, здавала екзамени. Серйозно? Серйозно, здавали екзамен. А не з небагатьох в нашій країні? Отже, давай почнемо паркуватися. Що ми робимо? От дві синіх машинки стоїть, бачиш? Так, стоїть. От ми зараз між ними будемо паркуватися. Я під'їжджаю приблизно на відстані відкритих дверей до припаркованих авто. Ну, рівняюсь плечима з серединою другого паркувального місця. Тут вивертаю максимально кермо в бік парковки. І тепер рухаюся заднім ходом, дивлячись в бічні дзеркала, доки не стану паралельно лінії. І ставши паралельно, вирівнюю кермо і паркуюся. Давай зараз спробуємо зробити найскладніше. Це європарковка. Влізти між двома машинами. Перше, необхідно під'їхати дзеркалом свого автомобіля к центральній стойці впереді стоящого. Закрутить руль максимально в сторону парковки, двигаться до тех пор, пока наш корпус не станет под углом 45 градусов относительно припаркованных автомобилей. Далее следует раскрутить руль в противоположную сторону и заехать, пока мы не станем параллельно бордюрному камню, который мы будем наблюдать в правом зеркале. На самом деле все очень просто, если выполнить пошаговую инструкцию, которая не так уж сложна. Отже, друзі, головне, як ви бачите, це практика. Поважайте один одного на дорозі і не забувайте про елементарні правила дорожнього руху. Зустрінемося обов'язково у наступній програмі. Я, Слава Дьомін, до зустрічі. Rolling, rolling, lazy morning, birds are here to stay. Rolling, rolling, leaves are falling, such a lovely day. Baby smiling. Як тільки ви зголодніли, ми вже чекаємо на вас. Аж доки не дочекаємось. UPG – якісне пальне. Віво-кафе – смачна кухня.